Під обласним військоматом протестують кілька десятків батьків. За парканом стоять їх сини. Сюди до збірного пункту, розповідають родичі, хлопці потрапили просто з вулиці. Деяких навіть висадили з транспорту. 8:00 утра він йшов на роботу. Возле ботанического сада подъехала машина, подошел милиционер и говорит: «Предъявите документы». Он сказал: «Нету». Выбежало 4 мужла на форме, закрутили ими руки, посадили в машину, завезли сюда. Це мама одного з призовників. Жінка каже, що її син не може служити, бо хворий. Грыжа белой линии живота, с детства идет, вся карточка, у него карточка, они видели, они просто не обратили на это внимания. Все, на животе у нее пока не сказали, она небольшая, служить можно. За словами батьків, кожен другий призовник з діагнозом. У сина цієї родини хронічне захворювання. Это он прошел только районную комиссию. И все, акты, где со множеством болезней его признали годным. Везде, все врачи. З рідними призовників зустрівся виконувач обов'язків керівника обласного військкомату. Пояснює, в чому справа і чому хлопців не випускають. Розбираються з кожним призовником, я ще раз говорю, є право на відстрочку? Ні. Звіряються з документами районного воєнкомату, є право на відстрочку? Ні. Состояние здоров'я. Сьогодні проходили медкомісію. От і все. Ті, хто має право на відстрочку, їх вже тут немає. Але, як розповідають батьки, нікого зі збірного пункту додому не випустили. Більше того, цієї ночі до гарнізонів відправили ще 15 призовників. Леся Кучежук та Віталій Бардась, Харківські звістя.